Всім привіт! Ви на каналі Справа майстра боїться. Сьогодні ми будемо ремонтувати дозиметри радіації фірми Mira Geiger 2. Mira Geiger 2 – це гарний дозиметр радіації, але вони мають суттєвий недолік і часто ламаються, тому що у них йде перерозряд акумулятора. В комплект цього дозиметра входить інструкція на англійській мові, сам дозиметр, який дуже зручний, невеликий та водостійкий. Також є шнур для зарядного пристрою та шнур для перенесення. Цей дозиметр радіації має окремий порт для зарядки та сонячну батарею, яка його живить при знаходженні на сонці. Дуже часто цей дозиметр не вмикається, якщо його оставити в коробці на тиждень, не підзаряджаючи, або якщо він дуже розряджений, тому що внутрішній акумулятор в ньому перерозряджається і не запускається цей дозиметр зовсім. Натискаємо на кнопку включення дозиметра і ніякої реакції немає. Спробуємо його підзарядити штатним зарядним пристроєм. Я візьму стандартний шнур живлення та підключу його до повербанку, який забезпечить напругу 4,7 вольта. Підключаємо його до порту підзарядки. Повербанк показує, що напруга з'явилась, але дозиметр не реагує. Цей момент заряджання, цей світлодіод трохи блимає зеленим або білим світлом, а сам пристрій не запускається. Потрібно його відремонтувати. Така несправність характерна при глибокому розряді акумулятора дозиметра. Потрібно дозиметр розібрати та зарядити акумулятор штатними іншими пристроями. Для ремонту дозиметру потрібно мати маленьку хрестоподібну викрутку, стару картку банківську, тестер та зарядний пристрій для акумуляторів, що йдуть на всіх пристроях. Також нам знадобиться такий провод з крокодильчиками для зручності роботи. Для початку потрібно розібрати корпус дозиметра та вийняти з нього акумулятор. Для цього потрібно за допомогою такої картки піддіти передню прозору частину. Вона приклеєна на двосторонній скотч. Трохи відгибаємо гумову частину та вставляємо сюди один кінець картки, для того, щоб відклеїти його від корпусу. От бачите, вже передня частина відклеїлась. От такий вигляд має відклеєна частина. Далі необхідно за допомогою маленької хрестоподібної викрутки викрутити 8 болтів передньої частини приладу. Після цього необхідно за допомогою плоскої викрутки піддіти верхню частину та розібрати корпус цього приладу. Дуже обережно піднімаємо верхню частину приладу та від'єднуємо сонячну батарею, яка знаходиться спереду. Вона дуже крихка, тому потрібно, щоб вона не зламалась. Ось такий зовнішній вигляд має передня кришка цього приладу. Потім необхідно вийняти з цього гумового корпусу плату управління. І ось
акумулятор, який нам потрібен. При цьому задня частина приладу остається в гумовому чохлі та не випадає. Тепер потрібно відклеїти акумулятор від плати управління. Вона має такий зовнішній вигляд. Тут є дисплей, мікросхеми. На зворотньому боці плати управління знаходиться акумулятор, порт зарядки та трубка, яка реагує на радіаційне випромінювання. Тепер необхідно відклеїти цей акумулятор від плати управління. Для цього за допомогою плоскої викрутки необхідно піддіти акумулятор та відклеїти двосторонній скотч, який його тримає до плати управління. І необхідно від'єднати роз'єм живлення акумулятора до плати. Цей акумулятор має робочу напругу 3,7 вольта та ємність 400 мікроампер-час. В першу чергу нам необхідно розмотати цей жовтий скотч та дістатися до його основних блискучих контактів. І бачимо, що тут ще є плата контролеру та два контакти живлення. На акумуляторі є полюси плюс та мінус, що ви не перепутаєте. За допомогою тестеру перевіримо робочу напругу на акумуляторі. Для цього переводимо перемикач тестера в режим 20 вольт постійної напруги та перевіримо. На даний час робоча напруга 2,5 вольта, що говорить про глибокий розряд акумулятора. Для того, щоб зробити стартовий заряд цього акумулятора, я візьму стандартний зарядний пристрій для всіх акумуляторів у побуті. Після чого під'єднаємо за допомогою провода та крокодильчиків акумулятор до контактів зарядного пристрою. Синій провод буде мінусом, а червоний плюсом. Старайтеся, щоб вони не з'єднались та не було короткого замикання. Потім, відповідно, під'єднуємо до зарядного пристрою плюс та мінус цих крокодильчиків. Я вставляю сюди викрутку та під'єдную плюсовий контакт. І підключаємо живлення зарядного пристрою. Ось ви бачите, що на зарядному пристрою запрацювала індикація зарядки акумулятора. Після цього необхідно дочекатися повного заряджання акумулятора та підключити його до плати управління дозиметру. Ось зарядний пристрій вимкнувся і можна збирати пристрій в зворотньому напрямку. Перевіряємо напругу на акумуляторі за допомогою тестера. Тепер напруга 4,10 вольт. Те, що нам потрібно. Підключаємо акумулятор до плати управління. Та приклеюємо його на скотч. Ось видно, що механізм вже запрацював. Вставляємо на місце плату управління та встановлюємо на місце кришку. Після чого прикріплюємо кришку на своє місце.
двосторонній скотч, доволі цупкий, тому добре приклеює її на своє місце. Зараз ви бачите, що акумулятор дозиметру заряджається. Також працює сонячна батарея. Верхня шкала. Ви були на каналі Справа майстра боїться. Дивились відео про те, як відремонтувати дозиметр Geiger 2 Mira, якщо він розрядився. Пишіть свої зауваження та коментарі, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами. Всім пока!